сьогодні, коли кожному болить за Україну. Щоб підтримати країну, тобі не обов'язково мати багато. Великі починають нашу милого. Наша сила у нашій єдності та стійкості. Щомісяця Вій Карафан буде переховувати кошти українським гуманітарним організаціям. А зібрана сума напряму залежатиме від активності гравців. Частина коштів від кожного оберту слота та ставки у лайв-казино перераховуватиметься Вій Карафан. Вій Карафан – це довгострокова ініціатива компанії WeBet. Вона працюватиме і у мирний час, щоб допомагати у відбудові країни. Долучайся і ти до благодійної ініціативи WeBet Ukraine. Разом сильніше. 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 Слава Україні! Героям слава!